Селище Сертана – ось це стихійне звалище зробили місцеві. Вітром його розносить на декілька кілометрів, говорить пан Ігор. Запевняє, сам декілька разів змушував недобросовісних людей забирати те, що привезли викидати. Приїжджали там з пакетами, з якими-то, я сказав, назад загрузили і уїхали відсюди. Либо я зараз визову сотрудників поліції. Я слежу за цим, тому що ці пакети ми самі збираємо тут, лазимо. Уже устали от этого, ну, хлама. Зачем, если есть мусорные машины, которые ездят каждую неделю по селу и собирают мусор регулярно? У нас нету такого, чтобы в поселке задержка какая-то с мусором была. Зачем сюда его просто везти, этот хлам? Ба більше, зараз майже біля всіх будинків стоять сміттєві баки, додають в адміністрації, кожен на 240 літрів. Загальна кількість близько 3,5 тисяч. Даже есть идея, если все нормально, делать даже раздельно мусор, то есть выделять также на домовладение другие контейнера и раздельно собирать мусор. Это будет вообще исключительно, вообще идеально для нашего региона. Крім того, аби ліквідувати купи сміття поблизу селищ, лише цього року витратили майже 200 тисяч гривень. Коли питання стихійних звалищ буде вирішено, досвід Сертани поширять на весь район. Вже в наступному році КП «Комунальник» зможе виїжджати у населені пункти, такі як Чермалик, Павлопіль, і проводити збір твердих бутових відходів у тих населених пунктах. Це було б дуже гарно, і я впевнений, що такий централізований збір з періодичністю регуляторною, він би, ну, мабуть, таке явище, як стихійні свалки, процентів на 70-80 би вирішив. Проте збір не потребу – тимчасове рішення, тож в планах побудувати регіональний полігон. Совместно с обладминистрацией мы сейчас находимся в стадии выбора земельного участка. И по предложению территориальных громад мы выберем участок, на котором будет располагаться один единственный региональный полигон, куда все громады Мариупольского района будут свозить бытовые отходы. Нині у Сертані з 18 тисяч населення до централізованої системи збору сміття залучено 15. Анна Мальцева, інформаційна програма «Дзеркало».